Знімальну групу 9 каналу зустрічає спеціаліст мобілізаційного відділення Вадим і одразу ж скаржиться – працювати важко. Крім того, що люди зовсім не йдуть на контакт, можна наразитися на грубість. Також він наголошує, що у повістках немає нічого страшного. Загалом людей викликають для перевірки персональних даних. Ми добиваємося оповістити людей, які повинні прийти в воєнкомат після виходження приказу про часткову мобілізацію для постановки на воїнський учет, щоб у нас були дані о людях, о їхньому здоров'ї, прохождення медицинського осмотра, змінення їхніх сімейних положень, контактних телефонів, місць роботи. Проте це розуміють далеко не всі або не вірять. На першому підприємстві, куди ми вирушаємо, нас зустрічають дуже стримано і цікавляться, чи обов'язково фіксувати все на камеру. У ході дискусії навіть пропонують припинити відеозйомку. Скажіть на камеру. Я не буду на камеру. Далі переговори стають більш напруженими. Виявляється, що начальник відділу кадрів сьогоднішнього дня у відпустці, а виконуючий його обов'язки не має бажання прийняти листа від військкомату. Замість цього викликає юриста. Письмо, то, що ви приносили, якого числа вам відказали? 16-го. Февраля? Да. А зараз який місяць? А зараз у нас 7-й місяць. Ну так а чого, опять же це ж письмо принесли? Ну как я буду вам регистрировать письмо? Обращение к фирме. Еще раз говорю, как я буду вам регистрировать письмо, которое больше, чем полгода? Вы ставите, чем больше, вы ставите сегодняшним числом то, что вы его взяли. Вы же его тем числом не взяли. А вы не взяли, взяли другое вы письмо? Вы же его тем числом не взяли. И что, другим письмом нельзя взять? Почему я должен делать другим? Позвольте, пожалуйста, юристу. Юрист розбирається у ситуацію швидко, і єдиний з присутніх одразу йде на контакт. Листа забирає, проте не обіцяє привести людей, які мають отримати повістки. Каже, що не має уявлення, де вони є. Звісно, у нас обід 12, тому після 12:45 дадим відповідь, якщо це чоловік і знаходиться ли він тут, тому що де він, не можу вам сказати, наскільки. На другому підприємстві справа йде набагато краще. Ніхто не перешкоджає роботі військкомату і знімальної групи. Необхідну інформацію надають одразу ж, проте спеціаліст мобілізаційного відділення зауважує, таке на його пам'яті трапляється чи не вперше. При виїзді по оповіщенню підприємства було співпраця з відділом кадрів, прийнято письмо, робота продвинулась в этом направлении, до этого не принимали письмо. Сейчас людей нет на работе, трехдневный рабочий день. По выходу их на рабочие места им будут вручены повестки. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.